обласному літературному музеї хмельницький поет Павло Гірник представив збірку поезій «Вибране». Варта уваги ця книга, тому що поет сповідує таку думку, що краще в літературі. Література – це не поспіх, а виношення цього, що накипає в душі і в серці, і виходити до читача справді з елітарною поезією. У поетичну збірку «Вибране» Павло Гірник умістив твори з 10 книг, над якими він працював упродовж свого творчого шляху. Бо ця книга писалася 40 років. Ну, перші вірші з першої книжки. Мені вже 63, а перша книжка видана в 27, коли мені було, а взагалі то я до того їх писав. Це твори, які записані за 40 років і які не всі підряд міщені. Серед гостей, які прийшли на презентацію книги, Володимир Смотритель. Він автор музики на слова віршів Павла Гірника. У результаті співпраці було створено диск «Посвітається», де уміщено 12 пісень у виконанні Володимира Смотрителя. Козаки з лугу вдалечі. Іде додому і співає, і помаленьку сили які, за ним по зорях поступає. Його поезія дуже складно лягає на ту чи іншу мелодію, що ну, майже неможливо віднайти ті такі якісь музичні звуки, які могли перетворитися в мелодію. Всередині Павла звучать українські обертони музичні. Дуже і ніжні, і жартівливі, і ліричні, драматичні, трагічні. Частину книг Павло Гірник подарував гостям презентації. Інші примірники автор передав у Хмельницькій бібліотеки. Ірина Хижа, Олександр Горішевський, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.